Вітаю, колеги арководи, а також ті, хто просто цікавиться вогнепальною зброєю. Сьогодні я хочу зробити, сподіваюсь, коротеньке відео порівняння ловера від словацької компанії. Тут у мене кіт побігав, шерсть біла. Словацької компанії Grand Power завозить до нас і складає докупи арки і називає їх Flarm F4, компанія Flarm відповідно, і карабінчик на базі Diamondback DB15 10,5 дюймів, тут 11,5. Зразу скажу, що у компанії Flarm цей карабін, ну і в Grand Power відповідно, він має газпістонну систему, тобто короткий хід пістона відповідний тут. Якщо звернете увагу, немає отворів для скидання газів. Так, що тут таке у нас? Ось тут дросельні отвори є, стравлюючі. І хочу порівняти між собою і висказати деякі свої вже спостереження. Я трохи покрутив, як бачите, я вже їх перевдів. Трошки ловера складаю під свій апер від Adam Arms. Це теж газпістонна система з коротким ходом, як я сказав. І почну з деяких мінусів. І для мене тут є один невеличкий мінус і один величкий, як то кажуть. Ну, невеличкий – це те, що апер з ловером все-таки мають люфт. Бачите? Але не такий критичний, як був, наприклад, на Diamondback. Хоча тут, як бачите, зараз його немає взагалі, тому що тут гумочка у мене стоїть. Ну, такий прикольний метод мені колись розказали. Про це окремо. Але самий великий мінус – це те, що зроблено не акуратно. По-перше, трохи відрізняються геометричні розміри самого ловера від чисто американського. Тобто Diamondback – американська компанія, хоча дочірня там деяких, але все-таки. Ось ця частина нижня, куди впирається рукоятка, пістол-гріп, вона зроблена ширшою, ніж потрібно. Якщо звернути увагу, наприклад, я хотів поставити ось цю рукоятку Mojaka 2, верхня частина тут у неї ширша, а донизу трошки звужується. Ну, такі під анатомічні потреби стрільця. І в результаті того, що ось ця нижня частина, давайте я покажу, порівняю її з Diamondback, зверніть увагу, тут, де стоїть Trigger Guard, тут ці частини, вони майже по міліметру вони більші, ніж у звичайного ловера американського. Ось тут видно вужче, а тут ширше наскільки. Через це, коли я ставлю цю рукоятку, я в попередньому відео, здається, показував, там, де рукоятку замінював і селектор, то оцей край виходить сюди за межі рукоятки, і він гострий, впирається просто в руку. І ось тут буде натирати під рукою. Це один момент. Другий момент. Зверніть увагу теж ось сюди, у американських ловерів, самих дешевих. Ось тут, як плавний зроблений, іде така фасочка. Вона йде від самого низу коробки ствольної. Це не ствольна коробка, це корпус. Ну, коротше, нижній ресівер або ловер. Іде плавно і сюди переходить теж плавно, іде по низу плавно. Тут спереду так само плавно все зроблено, ці краї оброблені і зроблена фаска. Якщо звернути на увагу на європейський ловер, то видно, що тут гострі краї, і тут іде плавно, є фаска, а коли доходить сюди до передньої частини, фаска пропадає різко. Знизу просто зробили такий скос, не такий плавний, як тут, а просто спиляли. А тут навіть не пройшлись фрезою. І довша ця сама частина, якби вона хоча б за головкою цього болта ховалась, то, можливо, не так би було. А так, коли руку ставиш, воно сюди
теж в палець впивається. Тобто кладеш палець на спуск, і воно тобі ось тут ось шкрябає все. Тут, ось тут палець сюди поставити, все буде шкрябно. З іншого боку теж саме. Це, ну, дуже так неприємно, якщо чесно, ну, мінімум неприємно. Хоча, на щастя, це, можна сказати, ну, всі мінуси, які є в цій ствольній, в цьому ловері. І я, наприклад, чому брав цей ловер? Ну, перше, я вже сказав, щоб у мене був повноцінний карабін з апором від Adam Arms, тому що довелось перекидатись з одної дібішки на цю, щоб... Так, знімайся. Щоб були дві повноцінні... Ну, щоб було... По суті, дві зброї. Але питання в тому, що сам бафер, який стоїть на іншому ловері, у мене, ось тут, до речі, він стоїть. От. Тут стоїть більш важчий буфер і взагалі silent буфер. Не просто пружина з бафером, а від Armaspec спеціальна система silent, там щось називається таке. Вона працює доволі тихо і доволі м'яко. Тут звичайний бафер. Ніяких написів на ньому немає. Я думаю, що це карбайн бафер, але пружина доволі туга, зворотня. Із плюсів тепер підемо. Саме цікаве, що це фактично повністю амбідекстерний. А чому фактично? Повністю амбідекстерний ловер з можливостями, як то кажуть. От хто знає, той знає, що це спеціальний отвір для того, щоб скидались сюди гази. Але, учитуючи, що це газпістонна система, то гази вилітають в районі газблоку. От, от зараз, хто почав писати коментарі, що я такий-сякий там, і взагалі в зброю нічого не розбираюсь, це був жарт, хлопці. Я думаю, ті, хто знає, той знає, що це за отвори і навіщо вони потрібні. Я покажу на іншому ловері, на який я почав перекидати деякі елементи від ловера Grand Power. Давайте подивимося, чим вони відрізняються. І ви зрозумієте, що якщо дивитися, по-перше, ширина пропилу, де вона закінчується, і по-друге, якщо зазирнути туди вниз, бачите, де ось проходить вісь запобіжника, і тут, чим відрізняється виборка всередині. Тобто, це, скоріш за все, Grand Power розробляли ловер під, ну, армійську поліцейську гвинтівку, яка має режим стрільби чергами, тобто неперервну стрільбу. І просто, можливо, частина цих ловерів пішла на збірку карабінів для нас, які збирала, завозила компанія Flarm, за що їм велика подяка. Дуже прикольний ловер, якби не деякі нюанси. Отже, а я продовжу швиденько, що тут іще таке цікаво. Дуже мені сподобався ОСМ, прямий спуск, доволі класна штука і дуже короткий спуск. Я думаю, сплітувати буде просто чудово, але є нюанс. По-перше, буде сушити палець. Ви бачили, як спуск назад пішов, коли курок опускається. По-друге, доволі великий ресет до, ну, вірніше, після тревел хід, доки не відбувся ресет. Ну, побачимо, як воно буде в роботі, тому що, наприклад, тут у мене дуже схожий стоїть ОСМ від Riser Moment. Raven 140, здається, називається. Доволі він... Ну, такий, бачите. Але теж сушить. Але, звичайно, я цей ОСМ зніму і поставлю його в іншу гвинтівку. От, це буде окремий білд, кастом білд. Побачимо, як воно буде пізніше. Отже, стояв тут на ловері від Flarm чи Grand Power двостороння кнопка скидання магазину.
Тобто вона працює справа, вона працює зліва, я її поставив на інший ловер. Сюди я поставив Strike Industries, так само, як і деякі елементи від Strike Industries. Рукоятка, на жаль, сюди від Strike Industries не стає по тим же причинам, що і Махпуловська. Тут стоять, я не знаю, хто це виробник, ну, рукоятка тут стояла на F4, доволі вертикальний гарний кут, по обхвату вона така не вузенька, для великої руки дуже непогано, великий бобровий хвіст, дуже зручно. Також те, що робить з цього ловера амбідекстер, тобто двохсторонній, запобіжник з двох боків. Ось я його сюди переставив, вигляд має армійського від М16. І з іншого боку те ж саме дублювання, тобто можна керувати з двох боків. Ну і сама цікава штука, через що я брав цей ловер, це те, що є важіль скидання затворної затримки з правого боку. Тобто тут у нас звичайний важіль, коли стає на затворну затримку гвинтівка з правого боку, ми можемо зняти його з затворної затримки. Ось такі цікаві елементи. Більш детальніше все я розкажу в окремих відео, вже коли поскладаю всі карабіни докупи, ми будемо все це оглядати, а ви поки що можете понаписувати свої запитання, що вам цікаво, на чому більше зосередитись, про що краще розказати. Ну і в наступних відео я постараюсь показати, як міняти приклади місцями, ну, звичайно, я з одного ловера на інший буду перекидати. Стандартна мілспек труба буду перекидати на інший ловер. До речі, це він буде на карабіні, який буде приймати участь в розіграші. Ну, кому цікаво, то ви підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал для того, щоб більше було людей і була більша можливість того, що розіграш відбудеться. На жаль, зразу шаровиків я, мабуть, відкину, тому що розіграш буде не безкоштовний. Розіграш буде у вигляді лотереї, тобто буде якась мінімальна сума для участі в розіграші. І далі вже буде все розказано, показано. Я коли складу докупи цей карабін, саме він буде 10-дюймовий ствол, 10,5, приймати участь в цьому розіграші. Все розкажу, покажу і так далі, і тому подібне. Ну і ще один момент, до речі, що мені не подобалось, це я трошки забув. Приклад доволі простенький, чесно кажучи. Тут тильник навіть ось звичайним саморізом прикручений, зверху така застіпка є, але є порт під QD-антапку, і він дуже сильно люфтив. Зараз, як ви бачите, люфту фактично нема, ну це на самих кнопках шестипозиційний приклад, тут, ось бачите, трошки люфт більший. Це я вже пофіксив спеціальним скотчем всередині, що він, в принципі, працює, і хто хотів цей приклад, він і лишиться. Ну, в принципі, приклад мінімаліст, карабін повинен бути невеличким, маленьким, легким. Хоча я б не сказав би, що буде легкий, але ну, я буду сподіватися, по мінімуму буде навішано, я сподіваюся, що він буде не дуже важким. Так, що я ще забув? В принципі, приклад... не антапка, а ендплейт називається, ну, з антапкою, з петлями під ремень. Можна використовувати. Я буду перекидати його на цей інший ловер. І фактично цей другий ловер теж я хочу зробити повністю амбідекстерним, щоб був зручний, тактичний, короткий карабін. Ну, а з цього ми подивимося, що далі буде. Я періодично, мабуть, буду робити включення про якісь етапи складання, або, можливо, вже коли буде складений карабін, зроблю окреме відео про тестування цих карабінів уже зібраних. Ну, а там вже більш конкретно розкажу про кожен карабін і гвинтівку, яка у мене буде, як то кажуть, в колекції. Я б сказав, це колекція все-таки. Тому що зараз у мене вже фактично є три повноцінних карабіна. І з одного боку це непогано. Тобто один
з стволом 11,5 дюймів, другий із стволом 10,5 дюймів і гвинтівка, можна так сказати, SPR чи DMR, тобто снайпер персональний райфл або Designated Marksman Rifle, 18 дюймів ствол, але про це окремо. Коротше кажучи, кому що цікаво, ви пишіть свої коментарі, задавайте питання, що розказати вам в відео. Так буде і мені простіше, щоб самому не вигадувати, а буду відповідати на питання, можливо, вони багатьох цікавлять і так подивляться відео і будуть це знати. Ну і ваші коментарі піднімають відео в алгоритмах Ютуба, і, можливо, більше людей будуть його бачити, підписуватися. Ну, тобто, це дуже впливає на розвиток каналу. Ну, а хто хоче по-іншому ще допомогти в розвитку каналу, можна ділитися посиланнями на відео на канал, також підписуватись на телеграм-канал, на фейсбук-сторінку, ну, приходити до нас в чат. Також ставайте спонсорами тут на Ютубі, підтримуйте мене по можливості, щоб я міг купувати деякі нові речі, показувати вам, і, можливо, вони будуть пізніше розіграні. Неможливо, а точно будуть. На цьому все. Дякую за увагу. Щасливо.